Миколаївському академічному театрі драми та музичної комедії презентували класику світової драматургії. На глядачів чекала прем'єра п'єси «Хазяїн» Івана Карпенка-Карого, щоправда, в оригінальній трактовці Максима Голенка. Максим Голенко – вільний режисер з великою постановчою географією. Його роботи настільки сміливі та зухвалі, що дозволяють поглянути на світ під іншим кутом. Комедію Івана Карпенко-Карого режисер обрав не випадково. Проблеми, що порушуються у п'єсі, актуальні і сьогодні. Це во многом про наші якісь національні біди, які нам не дають повноцінно жити і зараз, і существувати в нашому державі. Я не изменил, естественно, но какие-то вещи, конечно, это наша особая трактовка. Підготовка до прем'єрного показу, у тому числі виготовлення декорацій та костюмів, тривала місяць. Перш ніж виставу показали глядачеві, акторам знадобилось лише кілька репетицій, адже у п'єсі задіяні заслужені артисти України, такі як Андрій Жила і Людмила Баранова. Ви побачите, що відбулося і чому Максим Георгійович написав хроніку українського бізнесу. Справа в тому, що дійсно воно так, і мені б, чесно кажучи, дуже хотілося, щоб цю виставу побачили не тільки в Миколаєві, а й в Верховній Раді України. У залі зібралося багато глядачів, деякі з них – справжні поціновувачі театрального мистецтва. Постоянно хожу в театр, мені це дуже подобається, і це так само релакс для мене. Карпенко-Карого, звісно, дуже хотіла б подивитися «Хазяїна». Те, що відбувається, і те, які у нас хазяїва зараз, так сказати, то воно, мабуть, і актуально. Режисер ставив собі за мету осучаснити класичний твір, наблизити його до глядача. Тільки несостоятельність на 3 мільйони, та ще й осознана несостоятельність. А раптом Петька скочить у злості, а тут ще я допомагаю. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.